після того, як Олега Блохіна призначив Ігор Суркіс головним тренером, сам Суркіс сказав в одному інтерв'ю, велике таке було інтерв'ю європейському виданню, він сказав, що Блохін – це моя остання надія, тому що тренери, які працювали за мого президентства у київському «Динамо», я фактично їм ніколи не давав нормального другого шансу. Десь якась серйозна якась невдача – тренера прибирав. Серйозна невдача – я тренера прибирав. Тому от він зробив ставку на Блохіна, він сказав, що це його останній шанс, і от мені здається, що він от не міг знову визнати те, що він помилився. Ну, от мені так здається. І він йому от ще один цей шанс дав. Можливо, щось він подумав, за зиму зміниться щось у грі, але ж насправді, як ми бачимо, ну, фактично нічого не змінилося. В плані, передусім, малюнку гри, самої гри, структури гри. Я, чесно кажучи, дуже давно не бачив таке київське «Динамо». Я сам із тих людей, які до останнього вірили в Олега Володимировича, але от уже десь приблизно після матчу із Валенсією я зрозумів, що якби це шлях уже якби в нікуди. Олег Володимирович, мені здається, це ідеальний тренер для збірної України, але не для клубу. Клуби – це ж кожен день працювати, монотонна робота з клубом, ці збори. Постійно бачиш одні й ті ж самі обличчя. А в збірні це ж зовсім по-іншому. Там раз у два місяці зібралися, 3-4 дні провели, налаштував, мотивація. Ну, це все, що він вміє якраз від природи робити. Де немає цієї рутинної роботи такої, що постійно кожен день потрібно. Тому в збірні десь от якраз і результати були. Плюс ще знаючи характер Олега Володимировича, він же ж поприїжджали в збірну всі ось вершки українського футболу. А вони ж кожен зі своїм характером. І хто, як не Олег Блохін, може в збірній от якраз співладати із цими зірками. А в клубі це от важче, тому що ти цих зірок кожен день бачиш. А Олег Володимирович, мені здається, трошки просто не того складу характера, щоб він ну, от в клубі міг стати успішним тренером. Це, на жаль, доводить і робота в ВФК «Москва», і «Чорноморець» меншою мірою, і київське «Динамо».